аудитория у нас вже повно безпечно зібралася, авторів ми бачимо. Не зміни, що вони згадують, нам почали. Тож усім вітання. Зовсім скоро. Я себе чую. Так, тепер не чую. Не чую. Ну, добре, будемо вважати, що це. Це я себе не чую. Зовсім скоро вся світова спільнота відзначатиме Всесвітній день поезії 21 березня. Поезія, як зазначено в ухвалі ЮНЕСКО, може стати відповіддю на найгостріші та найглибші духовні запити сучасної людини. Але для цього необхідно привернути до неї якнайширшу громадську увагу. Саме тому ми вирішили теж привернути увагу до поезії і презентуємо вже другий номер літературно-мистецького журналу «Сівач». Перший номер ми презентували буквально на початку січня, і от дуже в такому широкому форматі ми вже презентуємо другий номер і, дай Бог, не останній, тому що, я думаю, у цього журналу є гарна така, скажімо, тенденція до того, що поповнюється кількість авторів, які входять в альманах, ми відкриваємо для себе нові імена, чому я так говорю, тому що географія доволі широка. У альманасі представлені автори з Кропивницького, Києва, Рівного, Чернівців, Запоріжжя, і це ще не всі, не весь перелік міст, звідки наші автори, а також країн близького зарубіжжя, Польщі та Словенії. Розпочати представлення творів та авторів, які ввійшли до альманаху, я хотіла з цитати ідейного натхненника цього журналу Станіслава Новицького. У своїй передмові Станіслав аналізує сучасний літературний процес так. Живемо в епоху мовчань про духовну кризу. Не дивлячись на безкінечно розумні можливості соціальних мереж, онлайн-конференцій та зустрічей, існуємо, ховаючись у власні мушлі. Особливо це стосується сучасного літературного процесу. Як на мене, Станіслав в цих рядках говорить про те, що сучасний літературний процес зараз уявляється таким чином, що кожен якось окремо, кожен по собі. І якби однією із ідей було зібрати навколо якоїсь певної ідеї авторів. У цьому журналі представлені як майстри літератури, так і молоді автори сучасні. Я коли почала копати глибше і дізнаватися про них, це був дуже захоплюючий процес. І результати я вам оприлюдню під час нашої презентації. От, можливо, і для вас ці імена теж нові, як були для мене. Але для початку, для того, що, з чого починався перший номер, і як історія представлень, тому що цей журнал вже встиг подорожувати Україною, і в нього вже, знаєте, така є велика історія. Здавалося, в січень 6-го ми його презентували, але вже в цьому альманаху він і в Вінниці представлявся, і в різних місцях. І тому я пропоную переглянути невеличкий ролик, який було змонтовано на основі фотографій, на основі світлин, які були опубліковані на сторінці Сівача
І ви самі зможете зрозуміти, що багато де вже цей журнал по-подружньому. От я попрошу відкрити, щоб і наші автори побачили в зумі цей ролик. Це є подарунок, зокрема, і вам. Так, і було б добре, щоб ми його побачили також. Отже, знаєте, ліричний відступ. Така дивина. Чи за мною взяти можеш? Що за мною взяти? Приблизно ми згадали про те, що відбувалося, і на яких локаціях, і, можливо, хтось знав себе на фотографіях, тут їх було чимало. Це такий невеличкий перший подаруночок літературний, і їх буде у нас ще чимало. Загалом, коли я запитала Станіслава, от яка мета цього журналу, що ти хочеш ним сказати? І Станіслав мені сказав таку річ, що я хочу показати, якою може бути якісна, сучасна література. Тобто ось такі. І загалом сам Станіслав є дуже таким автором вимогливим. Він публікував і на розсуд наш вніс лише ті твори, які вважав високими зразками літератури. І от не дасть мені сказати неправду про це пан Анатолій Сержевський, який є
редактором, членом редколлегии. членом редколегії, пан Анатолій Сержевський. Я більше знаю його в іпостасі журналіста, фотокореспондента, людини, яка встигає все і всюду. От. І от пан Анатолія стільки енергії, що він навіть встиг відібрати твори, щось там трохи їх підчесати, зробити красивими їх, стрункими. Ну, тобто, розкажіть, як відбувався цей процес і трохи про журнал, що я, можливо, пропустила. А можете розказати? Ми вас призиваємо. Доброго всім дня. Нових вражень, які вже зараз стануть спогадами про презентацію нового шеста нашого журналу літературного мистецького «Альманаху Сівач» як друкованого органу товариства письменників і журналістів Івана Франка і редакційної колегії, яку я представляю, на чолі з головним редактором Станіславом Новицьким, який разом з нами зараз дистанційно реагує виданню. Я собі накидав тези, знаєте, цей Сівач я перегортав, і Віктор Федорович разом як технічний редактор, і я як коректор цього журналу двічі я звертався до нього, якісь літературні загування, якісь правки вносив, які питання були зрозумілі, ми вирішували разом. Ось, і нарешті Сівач з'явився, другий номер. Я пам'ятаю нашу презентацію, ми тільки що подивилися презентацію першого номера в іншому залі. Але це не завадило нам зібратися зараз в цьому затишному приміщенні для того, щоб знову сказати добре слово про видання, яке побачила нещодавно світ. Я накидав собі тезу, тому що знаючи себе і знаючи те, що я не можу зупинитися, коли починаю розмовляти, і мені показує завжди на годину, що мій час вже вичерпаний, давай комусь за слово. От я собі так вчора накидав деякі тези для того, щоб хоча б загальний публічок розказати про цей журнал. Я не зупинятимуся на першому номері, дуже багато є відгуки, є рецензії. І зараз хотілося мені просто в загальних рисах сказати про авторів цього журналу, тим більше зараз підключилися в дистанційному форматі автори. Ось про самий журнал. Колись Стас Новицький сказав так, що Сівач – це зовсім не той Сівач, що коли два літературного є Сівача, а у нас же Сівачісти є, ось Олександр Косенко є, ось Анатолій є Мітеска, да? Бо у нас такий був, я працював багато років на державній службі, Анатолій Перевозин, як він нам колись сказав, коли він йшов на пенсію, я трошки пізніше, він сказав так, Анатолій, от ти знаєш, ми останні з тобою з Магіка. От я дивлюся на того товариша, да? От, і кажу, що чому останні, каже, нашими іменами навіть дітей вже не називають. Ну вийшло так, що я журналістиці літературі, от, в бізнесі людина, слово я йому сьогодні надав, і залишився вірним поезії, якою починав займатися. А сьогодні все одно, розумієте, от те, що був Сівач, у нас працював у молодому комунарі, ще раніше Бригантіна була ще, от там і Березняк немає. О, є Березняк, ну як же без так. От, то якраз назва «Альманаху» нагадує мені колишнє членство ще зі школярства, про студентські роки літературної студії «Сівач», творцями якої були Віктор Погрібний, і Валерій Гончаренко, потім Володимир Олександрович Базилєвський. От, разом і мій старший товариш Леонід Народовий, на честь якого названим вище товариством засновну літературну премію його імені і лауреатами за 22-й рік стали Мирослав Лазарук, письменниця, і наша землячка Наташа Бідненка, лауреатка премії Арсена Тарковського і Євгена Маленюка. І як добре, що якраз до цього номера, першого числа, якраз потрапили ці фотографії із розповіддю про тих, хто став лауреатом премії Народного. Сьогодні є нагода привітати
Станіслава Навицького з отриманням диплома лауреата Чернігівської літературної премії імені Леоніда Глібова за поетичну збірку «Розуміння простору», згадати чотири випуски бібліотеки Сівача, дописи на електронній скринці у нас, підтримати його пропозицію, ну, певно, вчора розмовляли, ну, та як ви дивитесь на те, що ви ще педагог, як журналіст, то каже, що тобі треба. Він каже, щоб зробити ще одну премію, заснувати премію, обласну премію, поетичну премію. Ще, каже, треба подумати, до чого ж тут премію, вони з чимось присвячені. От, серед школярів. У нас є всеукраїнські такі конкурси, учнівські мови серед школярів, але проводитися туди дуже важко. У мене, наприклад, зараз гуртом журналістів, він такий літературно-творчого плану, то я надсилав матеріали, ну, щось не провірно. Мені просто підказали, що там є люди такі, ви знаєте, журналістики. Ну, якби там не було, попитка не питка. Ну і, звичайно ж, привітати його із, я маю на увазі Станіслава, із випуском здвоєного випуску, виданням перший, другий номер, так? Наклад якого біля сотні примірників встановить, і сторінки заселили, ну, десь порядка 20 авторів. От. Уже Тетяна казала, хто звідки, географію, я не буду говорити про географію, скажу просто про те, що він структурований, це альманах за розділами. Ось і до першого розділу увійшло, я так таки побічно, слово майстра, увійшли монологи, лауреата Шевченківської премії національної Павла Мовчана з книги «Відбитки». От, далі, знаєте, до цього розділу увійшов ще один матеріал людини, яку я поважаю як поета, дуже цікавий поет, і казкар, і все на світі, це Василь Голобород. Це лауреат національної премії імені Тараса Шевченка, ось, якого шанує і Стас Новицький. Він присвятив своє дослідження. Я просто коли готувався до сьогоднішнього виступу, думав, як сказати про те, що він тут вміщено. Значить, у нього присвятив він своє дослідження трансжанровим збігам в українському фольклорі, наприклад, казок. 96-го року десь він, як казкар, вже себе проявляє. І, розумієте, це дуже цікавий матеріал в тому плані, що він себе заявив як людина, яка творить в такому, який здобув би знання в науково-академічному визнання. Він зробив свій внесок в цей матеріал і в культуру українського народу. І розвиток якраз казкових таких розумінь про фольклор. Ось, тобто це матеріал, який, як на мене, більш підходить, мабуть, не для читача звичайного, ось, а для вчителів. Специфіка самого матеріалу і термінологія, ну, вона якимсь чином повинна бути пов'язана із знанням матеріалу, текстовим матеріалом, до якого звертається, ну, наприклад, вчителі української мови літератури, до яких я себе відношу. Я просто брав, як на себе, приміряв на себе цей матеріал, а він якраз стане в пригоді під час ознайомлення, ну, зокрема, в 9 класів, там є такий розділ про роди і жанри фольклору. Для встановлення фольклорних традицій, літератури, так, взаємоперіодах, там, взаємопереходах, образи, зображування такі виражальні засоби, текстуальні якісь матеріали запозичення. Ось в такому плані можна розглядати Василя Голобородька в тому матеріалі, який він подав. Минулого року пішла у засвіти ще одна наша українська письменниця з Бразилії, це Віра Вовк. Вона лауреатка Шевченківської премії, я мало, як мовник, наприклад, я мало про неї знав, ну, почитав,
аж кілька матеріалів про нього пішло через те, що перший йде в розділі поезія, а значить слово майстра в цьому розділі зі скринь забутих предків, де вона звертається там до свого дитинства. А потім питанням творчості Віри Вовк з розвитком в ній релігійних таких мотивів, релігійно-християнських мотивів збереження міфічних цінностей в літературі, тяжіння до афористичності в поезії, уже розповідає нам Тадей Карабович, журналіст, письменник, редактор польського журналу, от, і професор есей, ну, вже покійний Олександр Астафєв, якому Тадей Карабович свого часу зробив замовлення написати про Віру Вовк для польського журналу. В розділі поезії нищено твори 9 авторів з різних куштів України, у тому числі наших двох земляків, Віктора Шила, я думаю, він буде, його немає. Ось він перший. Вибачався. Вибачався? Да. Ну, він, до речі, Віктор Шила недавно, ну, редагував такого останню книжку. Ну, остання, вона не остання, але будемо казати, що книга, яка недавно вийшла в Чернівсячій серії, в серії «Третій тисячоліт. Українська поезія», видавництво «Букарська». Книжка Новицького «Передмовчання». Ось, ну, там маленький мінімічок такий, і поезія незабутнього талановитого. Я його особисто знав, поета Ігоря Тарасенка. За браком часу я не хочу, не буду, мабуть, аналізувати поезії, які увійшли до альманаху, так, і визначати їхню художню вартість, там, чи якість. Однак від себе особисто, як читач, віддаю перевагу циклу хроніків «Великої війни» Марини Горбатюк і Чернівців. Цікава авторка, молода авторка. От, на неї, до речі, звернув увагу Станіслав Новицький в своєму відгуку, в цьому самому альманасі, на видану нею минулого року книгу «Мовчання». Така невеличка міні-рецензія, але разом з тим можна зрозуміти, що є собою ця молода поетеса, бібліотека. На мою думку, знаходять своє перевесла, аби підперезати ним осяжна, неосяжна поетка із Херсонщини Надія, з Херсонщини Надія Тиленчук, яка визначає своє таке життєве кредо, де життя – це павутинка, в якій вузиками сплелися ключові події. Гарні такі висі, розумієте, примушує замислитися. І тут якраз поряд з нею журналістська поетеса Оксана Бевзлюк, чернігівчанка Ірина Кулаковська. Ось, ну і там хлопець є такий молодий Любомир Лісєнін, схожий, що ми ще на Стаса нашого, який фрінансер, ось, і який подав до альманаху свої поетичні рядки. Ось, цікава людина, хотілося б ще почитати його твори. Під час вже роботи безпосередньо над редагуванням, так, будемо так казати, літературним редагуванням, так, я натрапив на поезію білоруською мовою. Одна з поезій, у нас українською мовою, весь матеріал поданий білоруською мовою. І подумав, що варто було включати, наприклад, в альманаху поезії Миколи Адама, як представника, зараз будемо говорити, не дуже на Україні, як Білорусі. От. Ну так, у мене на часі, не на часі, як ми завжди говоримо. Російською. Просто треба звати Миколу, треба звати його, скажімо, переконання. Так, так, так. Я, тому він... я зрозумів. А потім, коли почав читати його, там одна поезія, подивився, що про нього пишуть в соцмережі, і все стало на свої місця. Він пише, ти пам'ятаєш крик журавлиний? Так на нашій житті кричать в обдимках війни. Нічого не бойся, усе буде Україна, усе буде ми. Гарні слова, усе буде Україна, ми кажемо те ж саме. Розумієте, людина патріот, яка прихильна до нашої історії, до нашої мови, до наших національних традицій.
Вот. Далі до розділу проза включено оповідання Золотарні, польського українського поета, я вже називався прізвище, це Тадея Карабовича. Ну, хто буде знайомитися цим симпором, значить, оповідання друкується в авторській редакції. Далі Аліна Шевченка, знайома нам Аліна, так? Я пам'ятаю, як до неї познайомився, в неї ще не було першої книжки, ми з Антоніним Корінь. Перший слух побачив ту книжку, яку вона давала ще в рукописі. От Бузковий спас оповідання Сергія Полуляха, думаю, Сергія нашого. Ось, а Дніпрі ми були недавно на фестивалі болгарської культури української Лелеки. Продовження роману «День запитань без відповіді». Ну і оповідання Леніна Дусенка, яка так мене заслухала, вже заслуга, оце не вдача. Вона уважно слухає. Уважно слухає, да. Зважаючи на те, що сьогодні серед нас є автори публікації, якраз і Лена Валентинівна є, ось, я не буду зупинятися на ролі змісту їхніх творів, тіміщення, ну, не треба це. Віддаючи перевагу виступам перед присутніми на сьогоднішніх зустрічах. Навіть цікаві факти подає Павло Свищ. Павло Свищ теж такий цікавий, він в мене в друзях, автор дослідження з темою про Мазепу, Батурин і нескорену українську націю у розділі публіцистика. Ну і завершує переконанням у тому, перемозі тих, хто вже пішов за світи наших героїв, героїв сьогодення, військовослужбовців, покарання російського агресора, який є споконвічним загарбником, не мов би насмішку кимось, як він говорить, кимось названим старшим братом. І закликом молитися за звитягу і оборону слави нашої України. Ми були, ми є, ми будемо. Це назва перекладу з верхньолужицької мови професорки Тетяни Дзюби, яка вказана в поезію лужицьких сербів, яку слід розглядати як мистецьке явище порубіння. Останній розділ альманаха. Останній розділ альманаха. Мені сподобалися дитячі твори. Ось сьогодні у нас на дистанційному зв'язку Віра Правотвор. Ми надаємо, Таня сказала, що слово їй надасть. Ось, знаєте, я просто працюю з дітьми в школі. У мене перший, другий, третій клас, так? Ось. Хоча я не початківець, але в мене родитель, ви знаєте, все хочу знати. І ось я їм просто прочитав її поезію. Вони так заслухалися, особливо першою поезією. Про Янгела і Пір'їнку. І якраз про Янгела і Пір'їнку згадує Віра Провоторова під час знайомства з видавцем Іваном Малковичем. І ось він взяв до своєї збірочки. Він якраз взяв цей матеріал і оцей віршик. Я вам хочу його теж прочитати, а вони сказали, кажу, от давайте, от я вам читаю її поеті, тут у неї порядка 6-7, ну я так, ну десь так, навскидку. От. Кажу, яка вам найбільше сподобається? Вона каже, ту, що ви першу. Як же вона називається? Ну щось про Пір'їнку. Ну що, ще раз будемо читати? Ну давайте ще раз. Чи ви прочитаєте? Ну давайте, вона каже, я буду читати. Ну давай читай. От. А вони потім мені кажуть, хоча це не зовсім з моєю темою пов'язано, з якою я повинен проводити заняття, вони кажуть, а давайте ми вивчимо на наступний раз. Ви візьміть, роздрукуйте, і ми вивчимо цей вірш і вам розкажемо. Кажу, ну а я ж осінки ж вам не ставлю, у мене згорткова робота, а ви нам якусь кусняшку подаруєте, печенюшку якусь. Ну, так і пішло. Про Янгела і Пір'їнку. Мамусенька, скажи мені, а Янгели – це діти? А можна Янгелам чи ні із дітками дружити? Коли я бавлюся сама, хтось пір'ячком лоскоче. А глянусь, Янгела нема, а я з ним гратись хочу. Якщо не він, матусенька, тут був, як я хворіла, то де взялась?
Лесенька Пір'їнка, біла біля. От такий простий, такий щирий віршик. Ось, ну і дітям, і взагалі її поезія позитивна, я думаю, вона буде розповідати про легко читається. Легко читається, легко запам'ятовується. Пам'ятаєте, що Горький казав, що для дітей треба писати як для дорослих, це для краще, да? І не кожен може писати для дітей. Ось на цій такій позитивній хвилі я завершую такий невеличкий огляд творів, які війшли до презентованого сьогодні альманаху. Всі ваші. Ну і передаємо слово читачам, да, і колегам по перу, і авторам, які тут присутні. От. Ну і насамперед я хочу ще і віддячитися від свого імені, від імені Стаса, Віктору Федоровичу Лисенка, який взагалі це труженик, да, от, який дуже багато зробив, ну, в роботі над альманахом, будемо так казати, кольором степової України. Тут у нас є яка статус, тут якраз жовтий колір. Ось. І також хочу подякувати Стасу за те, що він зібрав колектив авторів, нові автори з'являються якимсь чином, і він підбирає їх. Як тільки не роби, щоб всі хотіли уряти Шевченківської премії. Давай, не треба. Тоді зробимо, що це альманах лауреати Шевченківської премії. Будемо так друкувати, друкувати. От. Є молоді у нас автори, розумієте? От. І перше... Я хочу сказати, що якраз велика проблема лауреату Шевченківської премії зараз опублікуватися. А вони продовжують писати. Дуже мало публікується лауреатів Шевченківської. Ну, дивіться, Тарас Кубів практично дуже мало. Ну, от вийшла його книга, там на сторінці можете подивитися. Потім Толя Кичинський, теж давно вже я не чув і не бачив. Ну, Павло Мовчан публікується досить часто, але, ну, скажімо, зазвичай, ну, хотілося б більше бачити його твори. У нього дуже гарно, більше продовжує. Гарно, гарно, так. Тобто це все-таки дуже правильно, що Станіслав високо внесе цю планку. Тому що лауреати Шевченківської премії навіть поруч з ним опублікуватися, і це вже явище. Я розумію. Ну, Цар Іванович, він правий. Я теж, коли якраз починається альманах, розділ слово майстра, і слово надається Павлові Мовчану. І зразу ще дивлюся, ага, ну я-то знаю його як літератор, я його, ось. Але з книги відбитки, книга вийшла в 92-му році. Він вже написав ще ж більше. Ну, значить, головний редактор вирішив так. Хай буде, ну, це право головного редактора. То питання в тому, що ще одна проблема. Ті речі, які він пізніше публікував, десь, як правило, ну от я підписую з редакцем угоду. І він підписує угоду. Тому що коли ви даєте власним коштом, то вольному волі скаженому все, куди хочеш, туди йти. А коли мене видає видавець, я підписую угоду. І без дозволу видавця, вибачте, бо тому скажеш, пройшов там 10 років чи 5, тоді я маю право. І от те ж саме відбувається і з творчістю Мовчана, тому що він за власний кошт не видає. Безперечно. Добре, це ваш. Тоді, якщо вже почали говорити, тоді вам і слово. Ви найперший, хто дуже багато допоміг Стасу і зараз допомагає. От тоді, бо так, тільки слів. Ну, що ти? А? Видно, ви ж спеціально зробив план. Олександр Павлович Пасе. Та я ж теж сів, як попану. Ну, це ж розмова йде, це ж не виступ. Ну, звичайно. Ви мене прекрасно чуєте, прекрасно бачите, але якщо не бачите, дивіться, не бачите, я рукою. До чого це? Сама ідея журналу, Станіслав з нею, так би мовити, нянькався, люлькався, носився, ну, добре кілька років. Ще коли він тут був, до свого вступу до навчального закладу, то він
Була в нього така ідея, він хотів це зробити, він хотів йому. І от я поставив питання, а навіщо? І от Таня дуже класно сказала, він повторює це постійно, що хочеться показати той рівень літератури, який існує. Тому що за великим рахунком графоманство зараз стає панівною естетикою сучасної української літератури. Страшна штука, але це так. Тобто немає критерій, немає маркерів, немає меж. Люди пишуть. Ну, я ж не гірше пишу там, чим Степан із Стреповки. Ну, значить, я класно пишу, правда? Або Стас із Високих Байрів. Так, да, ну десь приблизно. І я хотів би сказати, що для Станіслава, як для письменника, це теж рубіж певний. Чому? Тому що, працюючи із іншими авторами, як редактор, він набувається. Він дуже зростає. Ви можете подивитися його твори буквально рік-два тому і зараз. Це вже він зростає, він читає багато, він навчається, він багато розмов точиться на стосовно там певних нюансів у літературі. Але питання про інше. Я вважаю, що на сьогоднішній день Сівач має стати тим, що, чим він був на початку. От за цими дверима проходили засідання літературної студії Сівач. І Сівач – це все-таки не просто образ. Це все-таки дуже серйозна річ, в якому сенсі. Можна затіяти, але хто буде пожинати? Тому що Сівач, оце альманах, це велике щастя для наших авторів. А от ми маємо розмови із Станіславом, і виникає питання, а наскільки це радісно для читачів? І от за великим рахунком, те, що зараз Станіслав буде продавати ці альманахи, він дуже мудро і правильно робить, тому що гроші підуть на наступні альманахи. Але це буде знову таки критерієм того, наскільки наша з вами література, панове автори і пані, це стосується вас. Наскільки ваша література, наскільки ваші твори зацікавлять читача настільки, щоб він міг заплатити, віддати, проголосувати за ваші, за вашу творчість гривні. Оце буде найкращий критерій. Коли журнали продаються, значить, ви на рівні. Я думаю, що прийде час, і Сівач буде виплачувати і гонорари авторам, дай Бог, доживемо ще до того. Але, ну правда, я серйозно кажу. Да. Тому що в даній ситуації ми живемо в той час, коли город скопати – це заплати гроші. А робота літератора не вважається роботою. Парадокс. Ви уявляєте, для того, щоб написати, що людина повинна вирости, потратити якусь енергію, потім віддати цю енергію. А це вважається, що ну, візьми заплати, та ще й на тебе опублікує. Твої гроші. Звичайно. От така річ. Тобто сама ідея Сівача зводиться до того, що не просто сіяти, а дбати про врожай, а дбати про ті ниву, на якій. Що саме сіяти? Так. І про читача теж треба дбати, тому що без читача письменник ніхто. Нема читача, нема письменника. Коли ви одне одного читаєте, це не значить, що є читач. Ні, це людина повинна бути старою. Мені дуже приємно, що зараз до літературної студії «Віра» почали приходити не лише письменники, а й хто танче. А ти ж не була минулого. Я але не просто молодергенька моя. Читачі почали приходити. Тобто прийшла дівчинка, яка каже, я не пишу, але я люблю читати, література мене цікавить. Можна я буду ходити? Можна. І от знову таки, роль Сівача в цьому просто. Хочемо передати слово авторам, які так знайшли час і можливість до нас підключитися. І особливо мені приємно вітати Віру Правоторову. Ми з нею так віртуально спілкувалися. Я там трошки радила, як підключатися до Zoom.
Я дуже рада, що все вийшло. Хочу сказати, що пані Віра періодично її твори потрапляють до топових періодичних видань для дітей, таких як «Малятко», «Мамине сонечко», «Пізнайко», «Колобочок», «Золоте левеня», «Крилаті». От, і, по суті, це показник того, що саме цього автора діти сприймають, а діти – це наша найщиріша така аудиторія. І тому зараз дуже багато було такої, знаєте, теоретики, а хочеться, можливо, слухати кілька віршів або розказати, як саме вас запросили до сівача. І хочу також ще виокремити такий момент, що твори для дітей є постійною рубрикою у сівачі. І якби я вважаю, що це тільки виграло видання від того, що також і такі твори є у нашому альманасі. Отож, пані Віро, вам слово. Вітаю вас, дорогі друзі. Перш за все, я хочу подякувати за запрошення на цю зустріч організаторам цієї зустрічі. Я дуже зворушена тими добрими словами на мою адресу, які я сьогодні почула. Дякую за те, що допомогли мені під'єднатися на цій платформі до цієї зустрічі. Мені дуже приємно, тим паче серед такої дорослої аудиторії, що знайшли час послухати і те, що робиться для дітей. Я, знаєте, так сталося, що мої вірші дитячі випорхнули із моєї шухлядки якось зовсім неочікувано і через кілька рук потрапили до Івана Малковича. Ми з ним не були абсолютно знайомі. І так сталося, що він, йому так сподобався той віршик, який ви чули про Янгела Пір'їнку, і він його взяв до другого тому улюблених віршів. Пройшло ще, певно, після того десь років два, і врешті-решт ми з ним зустрілися. І ця зустріч стала величезним поштовхом для того, щоб я стала писати далі. Він мене підштовхнув до того, щоб я показала свої вірші у спілки письменників. І далі воно так закрутилося якось, навіть без моєї участі, мені здається. Я почала видавати ці книги. І стала членкинею Національної спілки письменників України. І вже в третьому томі улюблених віршів з'явилося 4 моїх твори. Все почалося з того, що я видала. Мої віршики з'являлися із збірок, і в них були такі, ну, особливі назви. Ну, от, наприклад, перша збірка називалася «Віршенята і віршики з оксамитової торбинки». Друга – це «Веселі віршики з мальованого глека». Потім «Віршики та оповідки з бабусиної валізки». Потім віршики із солом'яного кошечка. І врешті-решт, в кінці минулого року, з'явилася найновіша збірка моїх творів. Вона вийшла у видавництві «Абаба Галамага». І щоб довго вас не втомити і принести якусь таку, я навіть не знаю, ну, якусь таку дитячу нотку в наше спілкування, я просто хочу вам прочитати кілька віршів, якщо на те є ваша ласка послухати. Ну, і почну я з цього, з останнього, такий. Книга, вона називається «Обертасики», це в Абаба Галамазі. Вона, в ній зібрані твори, які популяризують вживання гарних українських висловів, дуже гарних українських слів, а також наголошують на правильне вживання наголосів. Я намагалася, щоб це було в ненав'язливій, легкій, веселій формі,
Ну, ось, наприклад, я хочу вам прочитати один з віршів, який називається «Я українка». Говоримо нею і молитву шепочемо. Ми нею співати пісень свою хочемо. Віднині назавше я запам'ятовую. Спілкуюся я не на мові, а мовою. Хай кожен відчує, я тут не чужинка. І я не українка, я українка. Ну, ось такий віршик. Або, наприклад, Бог нам дав чудову мову, не намарно. Розмовляємо українською. Це гарно. У метро, в театрі, в школі, де завгодно. Розмовляємо, бо для нас це так природно. І удома тільки нею, тільки нею. Найвіднішою, найкращою своєю. В цій збірці зібрані і веселі віршики. Ну, от, наприклад, знаєте, такий віршик, він на якійсь грані дорослого і дитячого, якщо дозволите. Це стосується різниці наголосів в російській, в українській мові і не тільки. В них літопис, а в нас літопис. Правдивих літ, правдивий, прадавніх літ, правдивий опис. Чи договір, чи договір, вчувається надійне вір. А у російським договор, і як не слухайся, чути вор. Тож, ночувайте з крадії, ви нам ніякі не свої. Тікайте з нашої землі, ховайтеся в своїм Кремлі, допоки з тих кремлівських стін мій тато не зробив руїн. Він в мене воїн, ого-го, дрижіть і бійтеся його. Це такі зразки, якби, патріотичної поезії. А зараз, щоб вам стало трішечки тепліше, я ще хочу прочитати вірш із збірки віршики «Соломіного кошечка». Тут теж багато слів таких для дітей, ну, в такому ж ключі, як ви і в Багаламагівській збірці. Ну, от, наприклад, я думаю, що багатьом цей текст буде близьким. Він вірш називається «Про тепло і теплоту». Жив собі старенький кіт, оксамитовий живіт. Він носив тепленькі тапки, бо у нього мерзли лапки, і стелив собі торинку, хвостик вигрівав і спинку. Навіть влітку так було, кіт обожнював тепло. А ще він мав бажання, щоб до вечора від рання хтось його урчання слухав, гладив і за вушком слухав. Він любив це відчуття, що покращує життя. Бо важливо для кота, крім тепла, ще й теплота. Ну, ось такі вірші. Дякую за те, що знайшли час. Для мене мені дуже приємно. Я ніколи не бувала в вашому місті. Завжди хотіла... Запрошуємо вас. Дякую. Добре. І ще у нас онлайн є авторка, вона одна з найперших підключилася до Zoom-конференції і дуже так серйозно поставилася до нашого запрошення. Це пані Ірина Кулаковська. Вона із Чернігова. Авторка пише вірші, прозу, а також пародії. Пані Ірина у співавторстві із чернігівським літератором Сергієм Дзюбою написала також книгу для дітей «Потягуське». От, щодо повного списку лауреат не буду, тому що це дуже довго.
Коротко можу сказати, що пані Ірина – лауреат багатьох обласних конкурсів. І виділю дипломант міжнародного літературного конкурсу «Грамослов», лауреат премії Чернігівського інтелектуального центру, премія імені Гоголя «Тріумф», премія імені Григорія Сковороди «Сад божественних пісень». І ще дуже-дуже багато є нагород у пані Ірини. І також її твори були представлені у другому номері літературно-мистецького альманаху «Сівач». І, скажімо так, це вже пройшло витримку головним редактором, прочитав весь наш пан Анатолій поезії, саме війшли поезії пані Ірини. І я хотіла, щоб ми трошки розбавили нашу балаканину гарною такою поезією. От саме цього, я думаю, трошки бракує, да, сьогоднішнього нашого заходу. І я думаю, що ми це виправимо. Отож, Ірина Олександрівна, вам слово. Доброго дня. Вітаю всіх з виходом другого номеру альманаху, авторів, читачів. Ну, спробую щось почитати. Почну, мабуть, з верлібрів. Жінка з історією познайомиться з чоловіком без минулого. Для спільного розпиття без кофеїнової кави, читання електронних книжок і, найголовніше, для неквапливих мовчазних прогулянок заснулим містом. Жінка з історією прожила безліч ноктюрнів, серенад, симфоній і домашніх концертів у 4 роки. Тому понад усе цінує ваціні обіймі спокою і пливку сповиту смутком безгомінь. Археологів, хранителів музейних фондів, колекціонерів предметів старовини прохання не турбувати і не турбуватися. У жінки з історією стільки власних спогадів, перепрілих ілюзій і тріснутих дзеркал, що годі запхати у валізу, а часи нині тривожні. Так, ну, ще такі вже з римами. Не вірш, жалобний плач заблудлих душ. Тире, крапки, краплини, вкляклі грона. Не розгортай, не дослухайсь, не рус. Вмерзає час в лахмання балахона. Не вірші, пір'я, білі голуби, фантомний хруск оливкової гілки, пересуд, шум. Завітрені баби все сіють, віють старість на причілку. Не вірші, згустки, зліпки, шерхлість, твердь. Сезон збирання і розкидання гальки. Подрібці, звільна, некваплива вщерць, сповзає день, на мідні лється шальки. Не вірші, не зважай, не край, облиш. Слідів розмитих мотузи незримі. О, як скипає, як волає тиш, важка, нездужна, ні слівця, ні рими. Наші розстріляні сни, вирвані з м'ясом болючі фрагменти, розпанахані ночі, розідрані клапці, шагринева шкіра, непевні сюжети, сонети, сонати, вінілово-чорні уламки мелодії, обвуглені крила листів, партитур, обірвані ноти плачів, голосіння, хрипке безголосся. Наші поранені весни, сніги їх гортають промерзлими білими пальцями, сніги їх читають, безбарвних очей не відводячи. Сніги їм шепочуть молитви гарячі, блідими губами безживними. Сніги перепишуть їх білим по білому. Сніги перепишуть їх начисто, набіло. Ну і більш такі оптимістичні, мабуть. Скільки б війни не юшили, травам рости і рости, пробиватись крізь товщу епох, вапняки мезозою, кістяки латимерій, намул, проржавілі щити,
розгортати смарагдовий плед десь між яв'ю й марою, шепотіти з дощами. В цім світі дощів передзвін заговорює чорні, присолені попелом рани. Більма кіптяви, сажі з болючих живих ще руїн відтирає, бентує в стерильні верскові тумани. В цій траві ще звикати до кволих блідих промінців, ще вдихати гвалт воронів, запах роз'ятрених згарищ і вгризатись корінням в розмокли м'яку шманівців, пити трунок скорботи в осердях безкраїх ристалищ, їй ще згадувати пестощі вітру, гойдання стеблин і свої імена – звіробій, спориші, подорожник, знову вчитись цвісти, повернутись, плестись в часоплин і ховатись в сліди босоногих, швидких, подорожніх. Ну і як мене вже оголосили як пародиста, то почитаю, мабуть, наостанок одну пародію. Є така у нас в Чернігові авторка Олена Терещенка, вона, ну, взагалі вона бібліотекаркою працює, вона пише фентезі, і вона пише також вірші. І от я позбиткувала над одним з її віршів, там є такі рядки. «Ця весна ошаліла кішка, роздира пазурами сонце. У прозорій квітневій тиші перший стогін дощу озветься». Ну і те, що я з цього зробила. «Весна лиш хтива безсоромна кішка, зіпсована до кінчика хвоста. То трусить бліх, а то залазить в ліжко, то аж пищить так хоче до кота. Стискає квітня, вкрита рястом серце, в сталевих кігтях сизослізних злив. І трощить тишу на пляшкове скельця, глухе мурчання солодкавих снів, фантомний біль забутого визнання, безум стримових тиша навісна. Весна лиш кішка, ласа до кохання, але в поетах всенький рік весна». Ну, дякую за увагу, за можливість долучитися. Ви чуєте ці аплодисменти? Ми адресуємо їх вам, ну, тобто, періодично в процесі читання після кожної поезії ми вам аплодували. Не знаю, чи чутно, це такий наш особливий зв'язок. Дякуємо вам за те, що підключилися, знайшли час. Вітання вашому краю, з Кропивницького. Вас там дуже гарне літературне середовище. От, а далі ми передаємо слово авторам, які присутні в нашій аудиторії. І однією із авторів є Олена Валентинівна Надутенко, яка написала оповідання «Фатальна вдача». Є навіть ціла книга, яка так називається. І от оповідання частково ілюструє характер і самої Олени Валентинівни. Сидять і чому не виходить. Пошаєте, ми хочемо включити фронтальну. Так, так. Ви знаєте, це книга моя виникла саме з подачі, сама назва книги, з подачі Бондаря Василь Васильовича, видного першим моїм редактором. І я подавала цю книгу під назвою «Буремні 90-ті», тому що саме я писала про себе. Ця книжка моя фактично біографічна, трішки обіграна, вона в художню політурку взягнута. І там саме стосується 90-х років, які були дуже тяжкі для нашої країни. Але ж люди ризикували займатися бізнесом. І якраз так мені пофартило, як то кажуть, займатися з трьома країнами бізнесом по шкурам крупного рогатого скота. Це не жіноча робота, вона дуже така ризикована. Це 90-ті роки. 90-ті роки це був рекет, це було становлення іншої України після радянського часу. Тому мало хто за це пише, до речі. Я дивилася, але за власним досвідом можу, могла і виплала трошечки те, яким чином я це робила. Коли Стас запропонував надати свої матеріали, не знаю, на яку поетку, але ж можна і вірше, ну вірше не вже пічка не дуже багато, книжок, монах. А мені хотілося б, щоб подивилися на чи варта того моя книга.
І коли я почала писати її дуже рано, вона вкроєна з багатьох таких клаптиків мого життя. Але вони саме в часу 90-х років була реалізована. Думаю, ну хай люди почитають, а може щось начати бізнесу, яким чином можна хитрощі там я певні, як можна виходити з ситуації, які складаються в нашому суспільстві, як люди дивляться на це, як допомагають, як стосунки між людьми, тому що моя мама, коли пішла в бізнес з державної структури, була заведена Госплана України. Це дуже поважна особа. І ще нічого не казала про те, що в нас буде розвалювати Радянський Союз. І, але зрештою він таки розвалився. А я пішла в бізнес, і моя мама каже: Боже, що ти ж капіталістки? Розумієте? А я кажу: мама, ті люди, що за нас зі мною будуть робити, з мною працюють, вони до мене будуть приходити і найматися до мене роботу, тому що крім того, щоб бути чиновником, ніхто нічого не вміг і не знав. Це такий перелам, і злам дуже моральний, тяжкий, тому що шукали, чим займатися, як себе реалізувати в новому світі. Це дуже цікаво. Я часу не втрачала, енергійна дама, і відкрила центр по наданню певних консультаційних послуг, як оформлювати свій бізнес. До цього дня я займаюся цією справою, очолюючи спілку підприємців. Це ж така, знаєте, дуже цікава робота, коли з власного досвіду можна передати людям цю інформацію і радіти їх успіху, що я і роблю, до речі. Тому фатальна вдача – це людина на вістрі ножа, на лезі. І коли я зираюся назад по своєму життю, я бачу, що дійсно, що це моє життя складалося з фатальних вдач. Тому що були два викиди – або це гибель, або це успіх. І Бог милав мене, він стояв своє крило, і там біла перегінка з нашого попереднього доповідача, вона завжди лежала у мене на плечі. Я знала, що мій ангел дуже-дуже мене оберігає. Він підказує. Дуже багато кроків в своєму житті я зробила наперед, перечуваючи, що які зміни будуть в соціальному устрої, в економічній сфері, які зміни підуть, яким чином воно буде, це якесь передбачення. Я не думаю, що це моя властивість якась моя особиста, але аналітика досвіду допомогла мені і успішно вести бізнес, це і все. Тому книжка, я вважаю, вона дуже цікава, і всі речі, якщо буде така нагода, я можу давати наступні туди свої поетичні або прозові твори. Хай люди читають, тому що видаватися дійсно дуже важко, як казав Сашко, дуже тяжко, це дорого. Але ж дякуючи нашому видавцю Віктору Федоровичу Лисенку, хочу сказати, що останнім часом він мені видав три книги. Одну для болгар, називається вона «Нащадків брата», це до 20-річчя нашого тихора болгарського я подарувала. І у нас був такий захід, презентація «Подвійна радуга» в Дніпрі. Теж подарувала цю книжечку болгарській общині саме Дніпропетровська, Дніпра, як кажуть зараз. І дві дитячі книжечки. Тому я дуже уважно слухала мою колегу по дитячому перу. Я знаю, що це важка праця, і писати треба краще, ніж для дорослих. І в мене вийшли дві розмальовки, тому що все в колірі, вони стоять дуже довго. Я думаю, в цьому місяці, який дуже насичений подіями, я буду презентувати ці дитячі книжки в бібліотеці на Балашівці і в бібліотеці Шевченка. Тож був такий, ще зараз це частина дитячого читання, і в цих рамках ми будемо представляти ці книжки. Щодо Сівача, хочу сказати, що Стас натхненна людина, він нас всіх надихає, він нам розписує ролі, він дікнує, як що робити, куди йти, як дихати, з ким дихати і так далі, і в яку сторону дихати. Людина дуже захоплена. Дай Бог, щоб його набагато вистачило, щоб він не перегорів, як то кажуть, на злеті. Це дуже велика така для творчих людей зваба – перегоріти на злеті. Ми всі цього боїмося. І в мене таке було. Я це тиждень написала жодного рядочка. Я що, нікому не потрібна? Чи в мене вже це
атрофірувалася і коли я знову сідаю і щось пишу, а пишу я четвертій ранку, щоб ніхто не заважав, це мій час, то я дуже дякую, що нам Господь поцілував темечко, дав нам таке слово, що нас читають, нас люблять, і ми спілкуємося і знаходимо себе навколо цього. Які б не були альманахи, творчі групи, ми скрізь участвуємо. Мій парус час уже вітрила. Він дійсний і сьогодні багатьма присутніми, і Наташенька не дасть брехати, що ми підтримуємо наші музеї, наші бібліотеки, вони підтримують нас. І таким чином, отакі презентації дають змогу бути почутим, тому що поет, письменник, він повинен бути взятий присутним. Не можу я не висловити сьогодні всім вітання і Стасу саме, і Сержевському багато дуже прилежив, і Бідненка, яка працювала на цьому. Вдячності від моєї подруги Баранової Олени Євгеніївни. Вона ж на Рандильському, вона хворіє, на жаль, не може бути, але вона душею тілом тут. І я думаю, що підтримка таких маститих наших митців, вона дуже-дуже для молодого видавця, для молодої людини, для воєнного, вона дуже важлива. Дякуючи цьому хлопцю, у нас вже існують премії, у нас існують альманахи, у нас створюється нова, свіжа, як то кажуть, свіжа вітерець літературної творчості. Вимогливий, так, своєобразний, своєнравний, але без цього, мабуть, не відбувається людини, яка має своє треба, свою точку. Так що я вдячна Стасу, вдячна Толіку. Сержевському, що він витримав Стаса, ми всі його витримуємо. Я розповідав до Стаса, потім продовжував рости. Так, щоб воно так ішло далі. Дякую. Станіслав, на жаль, не зміг сьогодні бути у нас на ефірі, але я сказав, я буду уважно дивитися. Запишіть мені на Ютуб, тому все піде в ефір. Кілька годин тому він телефонує, мені казав, іде. Кажу, ну, з дітьми, кажу, сидимо в укритті. А ви можете кудись вийти на вулицю? Ну, кажу, ну, в принципі, можна. Він каже, ви ж там не забудьте, Віктору Федоровичу слово надати. Ви ж тільки не забудьте. Бо він почав, кому першому, кому другому, кому третьому. Костати, я знаю, як ми поведемо. Досить такий. Він все продумує. Все продумує, такий, точно, що свої рази. І вимагає відповіді вже, так. Ну, але, пишеться сценарій, ну, і, в принципі, він так і залишається, тому що все йде потім екскромтом, і як його дітей, він переживає за нього, ми розуміємо, що того. Тому, можливо, надамо слово видавцеві. Так, звичайно, Віктор Федорович. Так. Кілька слів. Дякуємо за таке гарне видання, гарно оформлене. Тут, до речі, представлені роботи одного художника. Цей художник, я маю сказати, що це Тарас Дубка. І всі картини, які от на таких красивих форзацах. Тобто це все його рух творіння. Літературно такий мистецький альманах і мистецький досягається за таким гарним вишуканим картинам. Та я загалом кажу, а хто ж взагалі автор картин? Я нарешті потім знайшла, ось я з вами не підказав. От, ну, це можна загуглити, подивитися. І надаємо слово Віктору Федоровичу, який от його рух та творіння. Виступ може бути самим коротким. Тому що я користувався готовим матеріалом, який був представлений видавництво, а труднощі було тільки одне плану. Редагування дуже, дуже важке. Треба передивлятися. Дуже. Я бачу, Сержевський там двічі перелопатив це все, і коли я на нього подивився після редагування, то він був таким вроді аж худішим став. Я це відчув. Ну, а так, нормально працювати, матеріали були передані нормально, і для мене тільки одне важливе, щоб ви давали найбільш підготовлені матеріали, і все, щоб менше воно затримувалось при виданні. Бажаю подальшим вашим книгам та альманахам такої ж долі.
А ми будемо старатися поскоріше. Удачі. Дякую. Найкраще все-таки був вірш Віктора Шила, здається. Да. Ну, звичайно. Тому у вас ще не найкороша відповідь. Я думаю, найкороший вірш. Я зрозумів, про що вірш. А Саска перечитає ще раз. Я три рази його читав. Пішов вірш в альбомі. Маленькі вірші. Ви читаєте. Це літературний жанр. Ти думаєш? Так, да, хайку, здається. Але зачитайте. Ну, зараз знайдемо. Хайка, правильно. У нас є час на такий вірш. Так. 36 сторінка, здається. Да, 36 сторінка. Значить, дуже філософський, в японському стилі написано. Мовчить зозуля. Буду жити вічно. Або вже в небі. Я ще не читав, що те, що я не міг прочитати заголовок. Мені тут ставити. Ох, ти теж не поставив заголовок. Ну, хай тут. Тут так. Хрестик, який 27, щось написати. Я не розумію, я не втрог. Щодо чого? Але він каже, що все дуже хороше, має властивість завершитись. Я там вам підготувала, розкопала дуже великий пласт цікавої інформації щодо авторів, але я думаю, що ми цією інформацією вже ділимося на сторінках нашої бібліотеки, не будемо затримувати час. Буквально зараз Льоша швидко його включить. Ми його пролистаємо і хоча б подивимося в очі цим авторам, які взагалі присутні в альманасі. Отож, давайте просто швидко прогортаю. Це Надія Теленчук. Дуже мені сподобалася поезія. Я особливо наголошувала на тому, що ну, це сила, молода сила. Віра Праваторова, яка вже була у нас в ефірі далі. Марина Горбатюк, талановита письменниця, така вона цікава в неї, молодіжний вигляд, теж працює бібліотекарем відділу Дементу. Оксана Бивзюк дуже вибачалася, і ми до останнього з нею, як то кажуть, руку на пульсі тримали. Вона каже, маю їхати, буду в дорозі, дуже хотіла бути у вас на ефірі, але ну, ось так не вийшло поспілкуватися далі. Любомир Лисонін, молодий, претензійний поет, цікаво було про нього дізнаватися, і йдемо далі. Ірина Кулаковська, яка теж була присутня у нас на ефірі. Ігор Тарасенко, хочу зупинитися на цьому письменнику, тому що він відомий в доволі таких вузьких колах, він, на жаль, вже його немає з нами, але це людина з такою доволі тяжкою долею. Це людина одночасно талановита, але не сприйнята, скажімо так, сучасниками. І дуже добре, що його вірші ввійшли в Сівач. Я дуже раджу з ним познайомитися. І чим, по суті, запам'ятався Ігор? Це така ключова дата, 9 березня 89-го року. От я ще навіть не народилася, а от пан Ігор Тарасенко, він над будівлею в Маліївці вивішав жовто-блакитний прапор. Тобто це ще було до незалежності. І по суті ця людина була рупором незалежності, борцем за незалежність. І дуже було б добре, щоб його ім'я не загубилося в історії. Значить, я думаю, що має з наступних літературних премій буде носити ім'я Ігоря Тарасенка. Тому ми ще про цього автора почуємо. Йдемо далі. Віктор Шило. Трошки більше було його творів у попередньому виданні. І він мешкає в Кропивницькому, це президент Асоціації українських письменників, має збірки поезії, розуміння історії, практика, лезо голки, танець порожнечі. Якщо кому цікаво, ви можете в нас в бібліотеці взяти «Бодай цикута». Він його написав у співавторстві, здається, з Павлом Чорним.
Йдемо далі. Сергій Полуляк. Ось Сергій Полуляк для мене був літературним відкриттям, тому що він, я його знаю по цеху як журналіст. І в нього такі, знаєте, завжди були їдкі, такі саркастичні твори. І, по суті, у нього вони влилися і в літературу. В плані в нього нещодавно вийшла книга політичної сатири «Парт чорна». От сама назва вже говорить сама за собою. Я все-таки сподіваюся, що ми пана Сергія Полуляка запросимо, щоб він розказав нам про цю книгу і подарував, звісно, наші книгозбірні. Тому що місцеві автори мають бути місцеві книгозбірні. Я завжди про це говорю. Аліна Шевченко. Її твір теж був доволі цікавий, тому що починався він так. Якщо ви ніколи не кохали, не починайте читати цей твір. І далі йде розвиток історії. Тобто, ну, ось такий цікавий твір. Загалом дівчинка почала захоплюватися письменництвом дуже рано. І вже от зараз у її віці, в неї вже там нічимало видалося її твоє. І які тільки хочеш, у неї вже є перемоги літературні. Але вона от динамічно розвивається. Я думаю, що ми ім'я Аліни Шевченко будемо називати поруч із таким відомим письменником України. Тому молодим дорогою. Шукаєшся. Так, далі у нас все. Але це не закінчилися наші письменники, тому що є неназвані лауреати Шевченківської премії, але ми про них вже трохи поговорили. От, загалом, ви, як ви зрозуміли, дуже насичений вишив альманах. Тут скорочені, скажімо так, варіанти, але це є квінтесенції. І кому не шкода, у нас можна купити його за 150 гривень. Не в нас, а у Стасіка. У Стасіка. На право. І один подарувати бібліотеці. Ні, бібліотеці то окремо. Тому ми дякуємо всім, хто знайшов годинку. Скільки ще в нас час є? Ні. Годинка 20. У нас вже ефіру. 10 хвилин ще буде? Так, да, так. Я хотів би слово надати Анатолію Каретному, нашому поетові, от, який недавно став лауреатом літературно-мистецької премії Пантелеймона Куліша. Презентація його книги «Вірник» відбудеться цієї п'ятниці о 14-й годині в бібліотеці імені Володимира Панченка. Я буду вести цю презентацію. Тому, користуючись нагодою, я запрошую, щоб... Ще раз, будь ласка, дати час. На правах 17 березня о 14-й годині бібліотека імені Володимира Панченка на 5-5. Що ви не полюбляєте нашу бібліотеку? Не робите презентацію? Так, 2000 дрібниць. Ну, звичайно. Тому, будь ласка, мій тезка, мій товариш, будь ласка. Дякую. Ну, тут вже сказали майже все. Я присоединяюсь до того, що сказав Олександр Косенко, що кушир, що нав'єш, те з нього і візьмеш. Тому це дуже добре, що Станіслав настільки мудро поступає своєму молодому віці. Об'єднує і молодих письменників, і здобуття витягує письменників, і корифеїв, і я б сказав би, треба зробити цю роботу ще в альманаті, а чому б не дякувати хоча б лауреатів Нобелівської премії, щоб знали люди, що такі, хоча б письменники, я розумію, що переклади їхні неможливо, російськомовні тексти сьогодні не на часі, але хоча б про їх вести мову. І я думаю, що це було б важливо, а вже хто хоче, він би знайшов би десь, але підштовхувати до того, щоб, як би казали, що потрібно рівнятися на щось, да? тому це було б не заваді, а лауреатів нашої державної премії, на обов'язково ще і спочатку, які були,
перші, і потрошку це все перемішувати. Я думаю, що це буде тоді доречно, і келиху буде добре налити і буде давати результат. Дякую дуже, дуже, дуже гарний монах. Дякую. І ще я хотів тільки два слова буквально, що і вже це теж казали, що сівача другий його підйом, я думаю, що це буде дуже важливо і закріпиться на цьому. Сівач буде. А як каже Олександр Косенко, то буде плоди, ну от, якщо плоди будуть, то плоди знайдеться комусь їсти. Точно. Наташа Шмітке, наша поетеса. Ну, яка не вийшла ні в перший, ні в другий альманах, але сподіваюся, що все попереду. Так, бо Наташа Бідненка свої вірші скидувала. Хочу привітати тих, хто вийшов, бо це дуже це важливо. В першу чергу, звісно ж, для артерій, бо хочеться тебе бачити, і хтось чув і читав, то вітаю, це дуже добра справа, яку ви робите. Ну і не знаю, вірш оптимістичний, то, чого ми всі бажаємо. Нищуть наші козаченьки ворожину ката. Незабаром перемога, вірую в це свято. Розквіте моя країна, рідна моя ненька. Час лікує білі рани, буде як новенька. У незламного народу віра дуже сильна, буде наша Україна незалежна, вільна. Дякую. Дякую. Я хотів би передати вітання і авторам, і присутнім тут від голови спілки письменників і журналістів імені Івана Франка і Євгена Барана. Я маю честь представляти цю поважну організацію, яка діє в Україні з 1925 року у області. Так що Станіслав Новицький теж член спілки цієї організації, тобто організація зараз розпочинає діяльність, приміщення ми вже маємо, то збиратися є, будь ласочка, приходьте, працюємо. Будемо далі. І я думаю, що найближчим часом Євген Баран приїде до нас. Я думаю, це буде цікаво. Він приїде, можливо, не саме із групою письменників, не тільки із Франківська. Тому що, щоб було зрозуміло, спілка письменників і журналістів – це не регіональна спілка. Там написано «місце реєстрації». Так, вона зареєстрована в Івано-Франківську. Але членами цієї організації є не лише громадяни України, а і Польщі, україномовні письменники. І з Австралії, з обох Америки, з Європи, і з Азії. Тобто це дуже цікава організація. Але коли цікаво, я виставлю себе на сторінці програму. Статут, дивіться. З огляду на те, що Євген Баран вже був на Кіровоградщині, я познайомився з ним у Нечаївці. І зараз присутня премії Юрія Яновського кілька років тому. Дуже цікава людина і співрозмовник. Взагалі такі люди потрібні нам в житті для стимулу, для того, щоб піднімати. Ну, за великим рахунком він підтримав наш проєкт. Ну, безперечно. Він підтримав цей проєкт і честь йому за це і хвала. Пан Євген Баран є в редакційній редакційній колегії. Теж передавав вітання, ми з ним списувалися. Це такий відомий, поважний літературний критик, якого дійсно поважають. Але який він класний прозаїк, але він глядач. Він написав одну книжку, яка називається «90 на вигляд». По суті справи, він описав літературний процес, який відбувався там. Ви можете впізнати дуже багатьох, ну, Андруховича, наприклад. Так, якщо ми у М'ятовича можемо впізнати всіх і всіх.
такий дали вам невеличкий анонс. Спасибі всім, хто знайшов час, можливість до нас завітати. Нам дуже цінно, тому що кожного разу я переживаю, думаю, ну що. Йдете до нас. Ну, безперечно. От, і дякую, що ви відвідуєте наші заходи. У нас буде ще їх чимало. От в неділю ми проведемо вірус о 14 годині. А 21-го знову будемо говорити про поезію, будемо з молоддю, літературно-музичне таке у нас буде вечір. Це два прізвища там вітала в повітрі Анатолія Кіщинського і Василя Голобородька. Ну, знаєте, готуючи, ну, треба сьогодні щось сказати. Я перегорнув деякі твори Голобородька так для себе, ну, щоб побачити, що це за людина, ну, не скажу часто. У нього є збірочка з назвою «Посівальник». І він себе в цьому посівальнику, він називає себе посівальником через усе життя. Посівальником через усе життя. Тобто він понад 40 років виставляє себе в літературі як віпостасі сівача. Я б хотів би, знаючи, що Стас Новицький з ним товаришує. Сівальники сівати не одне. Ні, а тут сіяча. То тут як сівач і сіяч. Ну, то я хотів би, щоб дійсно у нас цей сівач не завершився цим номером. От, і я думаю, що додаються до нього нові автори. І ми потім уже наступного разу зустрінемося десь вже в літку, десь там уже Наташа Біденко підключається. Вона вже буде вичитувати, бо я хочу трошки відпочити, щоб рамками не ходити так. От, і в принципі, ми знову зустрінемося і поспілкуємося. Безперечно, уже по наступних номерах. Так, бо це що буде оригінально, знаєте? Станіслав Вітання. Вітання передає. Передає Станіслав Вітання і каже, як там презентація? А він наші не чув, що супер. Напишіть. Спасибі всім, ми завершуємо. Завершуємо, бо він мені каже, я не знаю, про що ви будете казати, я боюсь вас не запитати, про що ви будете казати, що ж нас каже. Так. Як ви мова? Як ви? На доброго слова. Тепер я стою, можна вже говорити.